Розпочали засідання обласні обранці традиційно з розгляду депутатських запитів та звернень. Прошу доручити відповідним структурам обласної адміністрації здійснити заходи зі створення інклюзивного ресурсного центру розвитку дитини та забезпечити його належне функціонування. Йому пропонується змінами встановити рівень стипендії для студентів 3-4 рівня акредитації 1800 на 200 гривень більше, як держава дає. Для студентів 1-2 рівня 1400 на 200 більше, як держава. Клопотали депутати і про закупівлю апаратури для медзакладів, капітального ремонту доріг. Говорили про необхідність створення в області спортивних майданчиків. Зокрема, прозвучала пропозиція про створення окремої комісії, яка б займалася цим питанням. Але її більшість не підтримала. А на другий депутатів коштів не вистачає. Таке, як у нас не були якісь сільські райони, а у СНТ, або у других селах не треба нічого робити. Значить, сільські райони мають жити, а не має взагалі, діти не мають куди піти. Я кажу, створіть комісію конкретно по майданчикам, бо це є проблема депутатів. Така навіщо комісія, коли є в програмі прописано, що без погодження комісії депутатів, в яку входять представники усіх фракцій, ми не можемо розподілити майданчики. Приймайте участь у роботі комісії, це ніхто ж вам не забороняє це робити. Далі депутати визначилися із порядком денним сесії і приступили до роботи. Шановні колеги, комісія для затвердження порядку денного в цілому буде визначатися із пленарним сьогоднішнім засіданням. Голосували про внесення змін до обласного бюджету на 2017 рік. Йшлося про затвердження змін до розподілу видатків обласного бюджету на цей рік. Схвалили зміни до джерел фінансування обласного бюджету, до капітальних видатків і переліку об'єктів, які у 2017 році будуть фінансуватися за рахунок коштів бюджету розвитку. Однак не всі депутати задоволені прийнятими змінами. Є райони гірські, є райони, є села, селища, які більше потребують. І підхід до розподілу бюджетних коштів, вільного залишку, не було витримано пропорціональність по відношенню до районів. Тому, на жаль, цей бюджет поділився політично. Одне з рішень стосувалося виділення коштів для постраждалих через стихію. Голова обласної ради каже, було проведено аналіз комісії ДСНС. Відтак прийнято рішення виділити кошти на потреби постраждалих. Це є матеріальна допомога людям, в яких розруйновані повністю будинки, то виділено обласною радою 1 мільйон гривень, 550 тисяч гривень для відновлення дитячого садочку виділено, ще по різних дрібних деталях виділено порядка 250 тисяч гривень. Інше питання – відшкодування збитків та страхування майна. Однак, хто має займатися цим – це головний біль для органів влади. На жаль, система страхування в нас поки що не діє. А держава, щоб зняти з себе видатки, скажімо, по компенсації громадянам, не може забезпечити належних важелів, щоб дотувати цю галузь і перенести свою відповідальність на страхові компанії. Так діє увесь світ. Ну, у нас поки що, я думаю, що професійна влада, яка сьогодні при Україні, не може до таких вже проторених за кордоном шляхів забезпечення прав громадян, ну, дійти і прийняти якісь нормативи. В області на перший рік діє протипаводкова програма «Тиса», та є вона тільки де-юре. Кілька років поспіль ця програма фінансується тільки тоді, коли ситуація критична. Відтак фахівці неодноразово наголошують, в області незадовільний стан дамб та берегоукріплень. Зважаючи на розташування та клімат краю, така програма мала б фінансуватися стабільно, адже протипаводкові заходи повинні здійснюватися в комплексі. Сьогодні бюджет дуже сильно напружений через військовий конфлікт на сході, і максимально кількість грошей виділяється на схід, але на жаль, обласна рада так само за багато років не виділила жодної копійки, і тільки вміла все, що робити, це з простягнутою рукою стояти в Києві. Колишній голова ОДА, а нині депутат обласної ради, каже, варто об'єднати зусилля навколо цього питання. Треба об'єднатися всім закарпатським депутатам Верховної Ради, за підтримку обласної ради, керівництва обласної державної адміністрації, звернутися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до президента, поновити програму протипаводкових заходів в Закарпатті. На засіданні сесії 16 лютого обласні обранці також виділили більше 6 мільйонів гривень на берегоукріплення аварійних ділянок річок на Перечинщині, Свалявщині і найбільше – Тячівщині. А завершили сесію, прийнявши рішення вчергове звернутися до глави уряду щодо заборони скасування мораторію на вивіз кругляка.